Пам'ятати цей день необхідно, тому що загиблі воїни-прикордонники, які на даний час у нас є, і окрім цього ще 5 пропавших безвісти. Чому? Тому що зараз іде гібридна війна. Вона іде у нас нова. Такої в історії світу, певне, ще не було. Скажемо, прикордонники, ті, якими ми були ще у 2014 році, в порівнянні з тим, якими стали вже тепер. Відповідно, тоді ми були менш навчені. Зараз ці всі питання переглянуті, відповідно, підготовка проходить. І, скажімо, прикордонники врешті-решт вийшли на, певно, що на найкращий серед силових структур рівень. В липні 2014 року. Тоді загинуло в липні 2014 року, на превеликий жаль, загинуло 25 прикордонників. Це така найбільша скупченість загиблих під час проведення антитерористичної операції. Всього в нас загинуло 67 прикордонників. І ми вшановуємо всіх, ми вшановуємо кожного, ми їх пам'ятаємо, ми зустрічаємось з сім'ями, ми поставили на школах всіх наших побратимів меморіальні дошки, ми кругом в сім'ях, ми доглядаємо за місцями, де похоронені наші герої, і навчаємо курсантів на цих прикладах. Ми використовуємо усі можливості, усі пам'ятні дати для формування патріотизму в наших курсантів.